Щохвилини в світі копіюється близько 200 сторінок друкарського тексту. Історія створення ксероксу почалася в 1938 році. Перші експерименти винахідник робив у власному гаражі за допомогою підручних матеріалів. Спонсором стала фірма Haloid, яка, незважаючи на витратне виробництво машин, почала працювати над створенням сучасного прототипу товару. Визнання винахід Честера Карлсона отримав лише через 10 років. Під час продажу апаратів фірма Haloid Xerox заробила десятки мільйонів, а на домашніх ксероксах прості споживачі заощадили тисячі.